В апеляційному суді відбувся розгляд апеляційної скарги обвинуваченого у справі про ДТП, яке сталося 4 лютого поблизу міста Шепетівки. В апеляційній скарзі обвинувачений заявив клопотання про дослідження доказів у справі, а саме висновків експертиз, які були проведені. В зв'язку з цим виникла необхідність допитати експерта, щоб задати йому уточнюючі питання, і в тому ж засіданні допитати потерпілого очевидця, аби було можливим поставити запитання експерту. Тому в засіданні апеляційного суду оголошена перерва, і наступний розгляд у справі відбудеться 25 січня о 10:00.